Серія вибухів пролунала сьогодні у тимчасово окупованому Бердянську з 10 до 12 години. Інформацію Суспільному підтвердила начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. На цей час, що нам відомо, що окупанти на своїх телеграм-пабліках опублікували попередження про начебто навчання задля підвищення бойових навичок своїх навчем. Містяни повідомляють, що дуже великий рух гелікоптерів біля Бердянського аеродрому. Тобто, мабуть, ці вибухи були спричинені саме навчанням.